Росія розширює гібридний фронт у світі, а для дискредитації України не втомлюється вигадувати нові фейки. Історія з українською ракетою, яка нібито збила малайзійський Боїнг – черговий доказ цього. Про це заявив Петро Порошенко на ювілейному 25-му форумі вітчизняних видавців у Львові. Україна, вважає президент, має захистити своє суспільство від ворожої дезінформації та пропаганди. І українські книговидання – надзвичайно важлива складова нашого захисту у цій війні. Щоб перемогти, ми маємо зміцнювати засади нашої української державності. І перед нами стоїть надзвичайно важливе завдання забезпечення розвитку і функціонування української мови. Якщо раніше, в тому числі у Львові, ми говорили про те, що головне, що загрожує українському книговидавництву, це те, що українці купують російську книгу, сьогодні цього вже немає. Ми сьогодні в своїй державі будемо читати свої книжки на своїй мові. Напередодні Львівщина, поки що єдина з-поміж українських областей, запровадила мораторій, який забороняє усі російськомовні культурні продукти в регіоні до повного звільнення території України від російської окупації. За це проголосувала тамтешня облрада.